Рада воювала з ГУВОЗом. Цей спецпідрозділ, а ще транспортний та ветеринарний, ліквідували усі жертви в рамках реформи міліції. Це не тільки люди, які боролись з бандитизмом, а це ще й ті, хто кришував ринки в Києві і в інших великих містах. Це ті, хто не розкривав злочини, а скоював їх. Є кому розкривати злочини, є карний розшук, і функції УБОЗу будуть передані саме туди. На жаль, опера перемогли бандитів, а генерали УБОЗу зайняли їхнє місце. Тому сьогодні правильний закон, який збереже опера трудягу внутрі блоку карного розшуку, але зніме з міністра дуалізм двох замів і двох міліцій внутрі одної міліції.